17 на годиннику. Час новин на ЮА Житомир. Студія Анастасія Гребінь. Вітаю. Патрульні поліцейські на дорогах почали працювати із приладами для вимірювання швидкості руху «Трукам». На Житомирщині правоохоронці використовують ці прилади на двох автотрасах – Київ-Коваль-Ягодин та Київ-Чоп. Ділянки, де правоохоронці використовуватимуть прилади, спеціально позначатимуться відповідними знаками про фіксацію порушень правил дорожнього руху. Далі детальніше від нашого кореспондента Дмитра Поліщука. Встановлені порушення правил дорожнього руху, перевищення швидкості більше як на 26 км. На даному участку дороги ви повинні рухатися більше як 70 км на годину. Там встановлені знаки, перш 329. Знаєте, бачили про це? 233 метри. Думаю, вони потрібні. Полюбе, люди навіть будуть їхати, скажімо так, вже будуть знак бачити 50 чи там населений пункт, і знаючи, що поліція стоїть з, скажімо так, цим прибором, вже будуть якось відповідно до того ставитися, зменшувати швидкість, будуть вести відповідальність. Але, судячи і дивлячись по наших дорогах, по Україні, що випадків багато з цим, іменно з перевищення швидкості. Швидкість 83 км за годину. Як ви бачили, на знаку 50. Даний прилад «Трукам» пройшов сертифікацію в Мінекономрозвитку України. Є свідоцтво про перевірку законодавчо регульованого засобу вимірювальної техніки, який дійсний до 25 вересня 2019 року. Тобто, я думаю, що проблеми, які раніше були з ДІІ, в подальшому виникати не будуть. Відповідно до, так би мовити, сухої статистики, близько 60% дорожньо-транспортних пригод трапляється через перевищення водіями швидкості, встановленої швидкості. Дані прибори вводяться в дію для того, щоб зменшити сумну статистику, для того, щоб покращити рівень безпеки на наших дорогах, як наслідок покращити контроль за швидкістю в Україні в цілому. Тут, звичайно, буде докозовою базою, тому що наразі саме за перевищення швидкості виключно радар є доказом у справі. І єдина проблема з належним чином фіксації даних документів, точніше порушення, оскільки зазвичай виникає питання в суді з повіркою даних приладів, реєстрації дозволу на використання поліцейськими, і відповідно належним чином фіксування тих чи інших порушень. Перший тиждень роботи патрульної поліції із засобами для вимірювання швидкості автомобілів «Трукам» є тестовим. На цьому тижні представники патрульної поліції водіїв, які перевищують швидкісний режим, не штрафують. Адміністративні стягнення для водіїв, які перевищили швидкість, застосовуватимуть вже з наступного тижня. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, ЮА Житомир. Житомирські театрали отримали відзнаки за кращу чоловічу роль другого плану та кращий режисерський дебют на Запорізькому фестивалі театру «Ляльок». Нагадаємо, фестиваль відбувався з 1 по 5 жовтня, в якому взяли участь близько 120 лялькарів із 14 регіонів України. Вистава «Як лисичка пташкою була», я виконував роль півня, такий собі, президент двору, який головує над всіма жителями цього двору. Це такий собі задорний хлопчик, в якого постійно вилітають такі фрази, як там «Хто?» там, кукурі, хто вас буде на зорі, хто раніше за всіх стає, першим голос подає, звичайно, півень, красень чорнобривень. Скажу відверто, що ніхто із акторів нашого театру, ми ще не зрозуміли, що для нас ролі, тому що ця вистава була прем'єрна, і саме на фестивалі ми показали її лише третій раз. До речі, глядач так реагував на такі моменти, на які ми навіть не вважали, що ось саме цей момент спричинить таке чи сміх, чи враження.
Взагалі-то така, ну, дитяча п'єска, легка, легенька. Але якщо так копнути поглибше, то можна побачити оце пташиний двір. Можна якось перенести на суспільство, яке нас оточує. І взагалі-то, чому таке рішення сценографічне в тарілках, все не буквально декорація, умовна. Тому що пташиний двір – це суспільство споживання. І якщо ми так роздивимось навколо, ми побачимо, що багато є людей, які живуть, працюють десь там, щось там роблять, а насправді живуть, їдять, сплять. На цьому фестивалі, як режисер, я вперше, мені дуже сподобалося ось це обговорення, що відноситься до нашої вистави. Після перегляду було обговорення і відмітили, по-перше, ідеальне ляльковедення. Це ну, такий крок, коли шість людей працює. Ви ж розумієте, всі шість не можуть бути одного рівня. Відмітили ансамблевість, відмітили сценографію, бо вона не буквальна, я ще раз кажу, бо зараз такі тенденції до постмодернізму не буквальні сценографії, то не ілюстративна п'єса, так? Не ілюстративна вистава, а що було, про що подумати. Ну, мені здається, ми дуже гарно показали високий рівень, і після вистави почули дуже багато гарних слів, і я вважаю, що ми виросли і на цій виставі також. Як сказав голова журі, це ще бонус нашому театру і нашому колективу, бо третя вистава, а такий високий професійний рівень. Це все на цю годину. Слухайте наші новини на хвилях обласного радіо «Житомирська хвиля» о 17.10 та 17.50. Оперативні новини читайте на нашій сторінці у Facebook та офіційному сайті. Побачимось о 19.00, а далі деталі про погоду. За інформацією синоптиків, завтра, 9 жовтня, у Житомирі та області передбачається хмарна погода. Вітер південно-східний – 2 метри за секунду. Температура повітря в області вночі становитиме 5-6, вдень – 10-11 градусів тепла. У Житомирі температура повітря вночі коливатиметься від 4 до 7 градусів тепла, вдень – максимум 12 градусів із позначкою «плюс».